Комітет відпрацював. На сайті ви можете зайти комітету, подивитися остаточну редакцію. Для того, щоб не було ніяких перекручень інсинувацій, спеціально, враховуючи великий суспільний резонанс, ми зробили і таблицю до другого читання, і вже імплементували в тіло закону, щоб було зрозуміла логіка закону. Закон, я вам скажу відверто, абсолютно доопрацьований з урахуванням міжнародного права, нашого внутрішнього законодавства, національних інтересів України. Я абсолютно переконаний, що він буде прийнятий не то, що більшістю голосів, а я надію, що там буде 300 голосів.